Колишнього гендиректора Сумського машинобудівного об'єднання Володимира Лук'яненка-старшого та приватного виконавця підозрюють у незаконному продажі майна. Про це розповіла Наталя Науменко, речниця прокурора області. За її словами, мова йде про готель, який належав підприємству. За даними слідства, колишній генеральний директор акціонерного товариства «Сумське НВО» у змові з приватним виконавцем, зловживаючи повноваженнями, допустив відчуження нежитлових приміщень готелю. Більш того, готель був реалізований за заниженою ціною і наближеній особі. Загальна площа проданого готелю – це ювілейний понад 5 тисяч квадратних метрів. Його продали наприкінці грудня 2019 року. До цього приміщення було під арештом і його повинні були реалізувати на електронному аукціоні «Сетам». Грошима, вторгованими за об'єкт, мала розрахуватись з працівниками заводу. Попри те, що у товариства була велика сума заборгованості, зокрема і перед працівниками з невиплати заробітної плати, за отримані за будівлю кошти, а це 19,5 мільйонів гривень, було стягнуто лише 52 тисячі на користь одного працівника НВО. Окрім цього, повідомлено про підозру також приватному виконавцю, яка внесла в реєстр зміни, відтак змінила дані про боржника і зняла арешт з готелю, з будівлі готелю, і що стало підставою для реалізації вищезазначеного майна. Про підозру колишньому гендиректору та приватному виконавцю повідомили 7 травня. За словами Наталі Науменко, максимальне покарання, яке може загрожувати екс-гендиректору і приватному виконавцю за інкримінованою їм статтею невиконання рішення суду – від 3 до 8 років позбавлення волі. Коментар Володимира Лук'яненка та приватного виконавця або їхніх захисників ми наразі не маємо. Як повідомила речниця машинобудівного об'єднання Світлана Шовкопляс, позицію керівництва підприємства, яке належить родині Лук'яненка, вони готуються оприлюднити завтра.